Привіт-привіт, маленькі та дорослі телеглядачі! Всім привіт! Друзі, скажіть, будь ласка, як ви боретесь із депресією? Ну, я розумію, що вас немає, слава Богу, цього стану, але дуже багато людей відчувають таке собі пригнічений стан, коли в них зовсім-зовсім немає настрою. Соня, чи бувало в тебе таке, що ти почуваєшся себе, ну, немає в тебе настрою, от кудись він зник, втік і все, і немає на тому? Да. Що ти робиш з цим? Як ти його шукаєш, цей настрій? Що ти витіваєш такого, щоб в тебе одразу з'явився настрій? Не знаю. Напевне, ти їси шоколад, або їси банани, або йдеш кудись на прогулянку. Так. Говори, що ти робиш? Я... Їси банани? Угу. Знаю, що насправді існує дуже багато методів, щоб побороти депресію. Це може бути дійсно таке з'їсти якусь певну шоколадку, піти кудись з друзями погуляти, або просто попускати мильні бульбашки, що, до речі, дуже таки цікаво. Що тобі відомо про мильні бульбашки? Що це за речі і як з ними поводитися правильно, щоб вони тобі підійняли настрій, а навпаки не нашкодили? Надо... Пускати мильні бульки. Да. Пускала колись мильні бульки? Да. Як це? Розказуй, які відчуття пускати мильні бульки, як це робити? Там є така паличка, і там в ній дві дірочки. Одна маленька, а друга велика. Як вона надувати бульбашки? Як треба дути, як треба... А чи знали ви, до речі, маляти, що бульбашки можна не тільки купувати в магазині оці ж речовину, а й робити самому? Да. Знаєш, да. Який рецепт? Надо взяти воду, налити і... Розмішати там з шампунь або рідким да. милом, так? Да. І потім можете реально встромляти соломинку або взяти якусь таку певну трубочку з-під ручки або ще якоїсь палички і видувати такі собі мильні бульбашки. А як ти вважаєш, а чому вони такі кольорові, ці бульбашки? Не знаю. Напевно, тому що в них така із-за цього мила або рідкого, або шампуні, крізь світло воно проникає і утворюється такі переливи світла. Да. А чи лопала ти бульки колись? Чи тримала бульки в руках? Чи можна їх тримати в руках? Чи вони одразу лопаються, коли ти до них торкаєшся? Так, да, їх можна брати в руки. Надо одіти махрові перчатки, і тоді вони будуть триматися в руках. Молодець, секрет ти це знала. А я, на жаль, не знала. Я завжди в дитинстві намагалася голими руками спіймати бульбашку, але в мене не виходило. І тут, коли дійсно переглядаю сюжет і взагалі цікавлюся секретами бульбашковими, виявляється, що дійсно таки ці мильні бульбашки можна тримати у руках, надягнувши звичайні шерстяні рукавички. Але, на жаль, я цього не знала. Але тепер буду знати, буде нагода придбати собі мильні бульбашки і позапускати. До речі, пропоную тобі також колись прогулятися, попускати мильні бульбашки, і дійсно це таки захопливо. Ну а прямо зараз, друзі, давайте і поглянемо цікавий сюжет про мильні бульбашки. Недаремно кажуть, що мильні бульбашки добре піднімають настрій. З їхньою допомогою казку можна створювати будь-де – у кімнаті, на вулиці або на балконі, а потім милуватися, як вони літають над містом. Такі ліки від суму можна або придбати у магазині, або запросто приготувати у домашніх умовах. Рецепт простий. До невеликої кількості води треба спочатку додати трохи шампуню чи рідкого мила. І все це добряче перемішати. Для того, щоб бульбашки виходили міцними, не завадить додати до розчину чайну ложку гліцерину або звичайнісінького цукрового сиропу. Коли все буде готово, можна взяти соломинку для напоїв, занурити в розчин і спробувати надувати міхур. Якщо бульбашки швидко зникають, поекспериментуйте з пропорціями. Можливо, ви додали занадто мало чи навпаки забагато мила. А ось вам ще один секрет. Під час надування мильної бульбашки можна бачити на її поверхні кольорові плями і переливи світла – рожеві, зелені, сині. Таке веселкове забарвлення з'являється тому, що світло проникає крізь бульку, та вона переливається яскравими кольорами. А чи знали ви, що мильні бульки можна ловити? І вони навіть не будуть лопатися. Для того, щоб взяти мильні бульбашки до рук, потрібно одягнути шерстяну рукавичку. І можна сміливо ловити яскраві, різнокольорові бульки та тримати на долоні. Ось такі вони – бульбашкові секрети. Та
Так. Гра – задача, яка полягає у вписуванні літер у перехресні рядки клітинок. 8 букв. Що це може бути? Кросворд? Дійсно, точно, друзі, це кросворд. А чи знали ви, що кросворд також може підіймати настрій? Це абсолютно правда. Правда, і не тільки настрій, а й підвищувати ваші знання, оскільки за допомогою кросворду можна дізнатися будь-які речі про все, що нас оточує. Що таке кросворд і де ми можемо його зустріти? Ми його можемо побачити в газетах, в дитячих журналах. Ти колись розгадувала кросворди? Ні, я це не вмію робити. А хтось із дорослих, можливо, бачила, як це робив? Ти їм підказувала якісь певні слова чи як? Ні, я їм не підказувала, але я бачила, як моя сестра це робить. Як вона багато відгадує слів у кросворді? Чи не багато? Ну, вона почти весь кросворд розгадала. Молодець. Насправді розгадування кросворду – це дуже корисно. І чому, Соня, як ти вважаєш? Тому що можна узнати дуже багато слов нових. Так, і взагалі дізнатися дійсно таки дуже багато чого цікавого. Ну, а власне історія кросворду тобі якась відома, певна? Для чого взагалі вигадали кросворд? Не знаю. Напевно, тому що, щоб тренувати якусь логіку. Чи тобі відомі якісь певні ігри, які ще можна виконувати із словами? Ребуси, наприклад, якісь ще такі певні слова, котрі треба відгадувати. І кросворд не є виключенням. Так? Дійсно, насправді, друзі, кросворд ще перекладається з такого з англійської як перехресна стежка, коли ви вписуєте у клітинки певні літери і таким чином відгадуєте слова. Дуже багато різноманітностей кросвордів, різновидів його існують у нас зараз. І прямо купуючи звичайну газету, обов'язково на самій останній шпальті є кросворд. Та й не тільки кросворд, а ще й анекдоти, гороскопи і дуже багато інших речей. Але кросворд впевнено, ну я впевнена, що він принаймні дуже підійме не тільки настрій, а й дуже багато ви дізнаєтесь з цього кросворду, розгадуючи його. А як ти думаєш, розгадуючи кросворд, можна використовувати Вікіпедію, або інтернет, або Google, або ще якісь пошукові системи? Чи краще позапитувати друзів, понишпорити по книжках, і щоб дізнатися те чи інше слово? Я думаю, що правильно спрашувати у друзів і поискати по книжкам. Це ти абсолютно правильно говориш. Друзі, щоб запам'ятати те чи інше слово, яке буде у кросворді, яке вам зустрінеться, краще самому дізнатися, що це буде за слово. Коли ви використаєте інтернет, то ви просто-напросто його впишете в клітинки, але наступного дня ви не будете пам'ятати, що це було за слово і що воно означає. Тож розгадувати кросворди треба і постійно, і регулярно. Ну а прямо зараз давайте послухаємо відповіді наших чомусиків про кросворд. Кросворд – это чтобы заниматься, делать всякое добро, делать все нормально, а не делать вот такое вот зло. Там загадывают слова. Это, наверное, та игра «Кросворд». Мама когда-то мне ее говорила там. Смотрите, вот она вообще какой-то в мире загадывает предмет или животное. А мама когда-то мне жабу загадала. Кросворд – это так. Такая книжка, на ней угадывают слово, и какое слово получается, и люди умнеют. Они будут умными. Пластилин. Они ответят, что такое пластилин. Когда всегда там разукрашивают. Там играют. Вот из-за него все люди стают умнее. И они будут самые умные и могут все делать как профессионал. Кросворд – это где все красочное. Это игра, там, где гадают слова. Это живет в океане, сказала нет. Это живет в болоте, сказала да. Это змея, нет. Это жаба, она сказала да. П
Перший кросворд опублікував у газеті один журналіст – Артур Він. Саме відтоді і почалася така от тенденція друкування цих кросвордів. Не тільки в газетах, а й в дуже багатьох книжках. Тож, малята, ми вам зичимо, обов'язково розгадуйте кросворди хоча б раз на тиждень і дізнавайтеся дуже багато цікавих нових речей. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає цікавий перегляд мультфільму. Говоримо вам до зустрічей! Всем до свидания!